4 травня у селі Олександрівка відбулося засідання клубу громадського діалогу на тему «Створення громадського центру як осередку управління громадою та надання послуг». Про що саме говорили, дивіться далі у сюжеті ТРК «Пирятин». Засідання клубу громадського діалогу у селі Олександрівка відбулося вперше. Проводилося воно у рамках реалізації проєкту створення моделі управління старостатів сіл Олександрівка та Калиновий міст Пирятинської об'єднаної територіальної громади. На початку зустрічі виконуючий обов'язки міського голови Ігор Шакиринець звернувся до людей, що зібралися на засідання клубу. Цей напрям роботи він надзвичайно цікавий і над ним треба багато працювати і мати зворотній зв'язок з вами, щоб ви разом нам допомогли, як повинно функціонувати представництво або староста на тій території, де він зараз працює. Тому що в повній мірі повноважень старости вони не виписані. Десь, можливо, додатково ще потрібно якісь вводити, які можна вводити навіть нашими місцевими нормативно-правовими актами. І в процесі реалізації цього проєкту ми неодноразово будемо зустрічатися з вами. У ході розмови очільник розповів про нові повноваження ОТГ, форми обговорення болючих питань на місцях, що турбують жителів громади, статус і повноваження старост сіл. Під час засідання клубу учасники розділилися на дві робочі групи. Кожна з груп опрацьовувала два питання – які додаткові повноваження повинен мати староста села та яким чином громада може брати участь в управлінні територією. За результатом роботи обох груп було запропоновано розширити повноваження старости села, а саме надати йому право складати адміністративні протоколи, впливати на роботу дільничого інспектора, брати участь у роботі закладів комунальної і бюджетної сфер. Також було запропоновано створити раду старостату. Найбільш бурхливе обговорення викликала пропозиція про зобов'язання громадських активістів звітувати перед громадою про роботу за своїми пропозиціями. Ото хай всі язикать, о там теж очікують. Що вони потрібні? Задачить можна ідеями уряду, а мені не смішно. Ви таку фігню прикладаєте. А оце ж як ви... Це я вам напряму скажу. Так от ваші дійсні, це приблизно такі ж. Так, знаєте, ось молодь. Ні, так ви дожіть, Прокопович. Ось молодь. Поставили новий майданчик. Это как раз говорит о вашем отношении к работе, пока вы были тут главой. Да я была сама хужезна, я с вами согласилась. Ну что вы, я с вами согласилась, что листом у администрации. Не похоже. Ну как, у вас же лист на руках. Ваш не похоже. Ваш лист на руках. 5 травня відбулося засідання клубу громадського діалогу у Калиновому мості, де громада села обговорила ті ж самі проблеми, що є в Олександрівці.